Наразі у Кривому Розі виконують свою надважливу місію два міські центри соціально-психологічної реабілітації дітей. Незважаючи на воєнний стан, заклади продовжують надавати комплексну підтримку тим дітям, які її потребують. Це медична, психологічна та соціально-педагогічна допомога. З початку повномасштабного вторгнення у міських центрах соціально-психологічної реабілітації отримали допомогу 160 дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Зараз у цих закладах перебувають півсотні діток. Сьогодні голова Ради оборони Кривого Рогу завітав до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей на вулиці Озерній. Він поспілкувався з його вихованцями, зокрема з тими, які наразі перебувають за кордоном. В перші дні буквально повномасштабного вторгнення, незважаючи на безліч інших питань, у цих двох центрах було 99 дітей, ми їх евакуювали до Австрії. Вони зараз там знаходяться і знаходяться під наглядом, ними займаються наші криворізькі фахівці. Але, на жаль, життя триває і з'являються діти, у яких такі ж самі складні обставини. Тому цих дітей ми зараз також забираємо у ці центри. Так от, для того, щоб було нормально все, безпечно, перш за все, і для дітей, хоч їх тут зараз і небагато, і для персоналу, побудовані в обох центрах за рахунок міського бюджету укриття. Укриття нормальні, якісні, все, що потрібно є, починаючи від генераторів, запаси води, їжі, закінчуючи ліжками. Наразі в цьому закладі перебувають 10 дітей різного віку. Вихованці охоче розповідають, як проводять час у центрі. Ми тут займаємося, малюємо, граємо. Тут дуже добре, велика спальня, ігрова, там душові. Мені тут дуже подобається, тут дуже гарно, класно. Тут виходимо на двір гуляти. Зважаючи на сучасні реалії, віднедавна у закладі облаштували укриття. Воно розраховане на 50 осіб. Тут провели низку робіт. Ремонт приміщення, систем воду, електро- та теплопостачання. Також створили дренажну систему та встановили санвузол. На випадок блекаутів придбано 3 генератори та ліхтарі. В укритті є питна вода, засоби гігієни та аптечка. А також все необхідне для дитячого відпочинку. Криворізькі художники прикрасили стіни укриття малюнками. Там дуже, кстати, класно, там у нас нові стенди висять, нове одеяло, там ігрушки стоять, парти стоять, покривало, все нормально. І там, кстати, дуже красиві стінки розрисовані, там старались для нас. Нам там дуже подобається спати, там дуже класно, там дуже тепло. Заняття з психологом – невід'ємна частина реабілітації дітей. Сьогодні в нас було арт-терапевтичне заняття, як їжачок лопав страхи своїми голочками. Потім ми, коли полопали кульками страх, ми вирішили нашому їжачку подарувати кульки радості. І я спостерігала, одна дитинка, наприклад, намалювала один аркушик паперу з тими кульками, тобто цього достатньо. А ось одна дівчинка маленька, Євочка, вона малювала 4 листочки, тобто це наскільки дитині було необхідно підтягнути от свій такий рівень радості. Тому що зараз такий час, що потрібно проявляти небоякі зусилля, щоб радіти. Але діти – це наше майбутнє, і ми зобов'язані їм показувати, що це треба цінувати все, що в нас є, і продовжувати чіплятися за життя. Нехай будуть нам їжачки в поміч. Дар'я Юськова, Олексій Васильченко. Цей день.